Людині важко боротися проти системи. Складно, коли усі докази на твій захист просто не беруться до уваги. Або коли криміналіст готує завідомо неправдиві експертизи. А потім ще ні в чому невинну людину переконують, що з таким рішенням потрібно змиритися. Далеко не кожен здатен винести цей тягар. Стикнувшись із такою несправедливістю, пересічна людина ризикує отримати не лише нервовий зрив і скалічити здоров'я, але й втратити життя. Ви дивитесь тіні забутих злочинів. З вами Михайло Жила. У червні 2007 року у Олега Волянського на Хмельницькому залізничному вокзалі викрали паспорт. Ми ще повернулися до міського відділу міліції в місті Хмельницькому. Теж сказали про ту втрату паспорта. Вони нам так само відповіли, що нічого тому страшного нема. А я ніби ті слова свої, які я говорила, що щоб нам його ніхто не оформив кредиту на цей паспорт. Вони кажуть, ніхто ще нічого не зробив на чужий паспорт і вам нічого не зроблять. А я повертаюся до свого місця проживання в місто Городок, заходжу в міліцію, в паспортний стіл і повідомляю про те, що в нас в Хмельницьку в чоловіка пропав паспорт. І чи можна той паспорт зараз зробити? Цей представник паспортного стола сказав, що нічого страшного в цьому немає, паспорт зробиться новий. Я кажу, то що зараз нам можна написати заяву і зробити цей паспорт? Він мені відповів, що ні, на даний момент ми не можемо зараз від вас прийняти тієї заяви, так як ми даємо місяць термін очікування на те, щоб може за той період вам повернуть паспорт, хтось його підкине чи принесе. За кілька місяців паспорт відновили. А з часом родина Волянських взагалі забула про той інцидент. Та 5 років по тому чоловік отримав листа. Банк повідомляв, що він винен фінустанові 60 тисяч кредиту. У 2012 році, 26 листопада, нам приходив лист про те, що ми винні кредит в сумі 58 тисяч до 60 тисяч. Ми були в шоці. Як ми почали продивлятися по базі даних банку в комп'ютер, ми побачили, що є наш паспорт, і на нашому паспорті виявлена особа зовсім іншої зовнішності, не мого чоловіка. І ми спитали, як так може бути, що якщо ми кредиту не оформляли, паспорт був втрачений на 2007 році, і на нинішній день є кредит, оформлений на мого чоловіка з іншою особою. Як це могло зробитися? І хто це міг зробити? Вони до нас знизили плечима і сказали, що тут нам відповіді немає. Згодом з'ясувалося, кредит був оформлений одразу після втрати паспорту у червні 2007 року. Олег Волянський звернувся із заявою до банку, пояснивши обставини викрадення документу. А також той факт, що у паспорті на його фото та вказано інше місце проживання. У фінансовій установі заяву прийняли. Наказали чекати відповіді. Ми чекали відповіді місяць, два, три, вже і забули про те, що думали, що це вже все рішено, і ми заспокоїлися. Проходить півроку, до нас починають дзвонити, і прийшло, це був день четвер, прийшло письмо з повісткою до суду з документами від банку. Ми були в шоці, і до вечора нам починають дзвонити знову з банку про те, що ми винні кредит 70 тисяч, що ми шахраї, обікрали банк і не повертаємо, і вони нас подають на суд. Родина змушена була захищатися у районному суді. Суддя суди нас 4 рази вимагає до суду представників банку, які подали позов. Суддя Мельник. Але представники банку не з'являються до суду, де ми требували про те, щоб вони доказали, що це дійсно був цей кредит наш. І документів, яких ми требували на доказ того, що є зовсім друга дійсно особа на цьому всьому, вони теж не давали, не предоставляли. Суддя виносив ухвалу на те, що вона не має підстав на те, щоб доказова була база про цей кредит. І ми заспокоїлися на цьому. Та спокій виявився передчасним. За 2 тижні Олег Волянський отримав другу судову повістку. Звернення до районної міліції про шахрайство з викраденим паспортом призвело лише до відвідин правоохоронцями місця його проживання. Наступного ранку з нервовим зривом чоловік потрапив до лікарні. Відлежав він в лікарні, після того знову почалися судові засідання. Але коли судила нас вже друга суддя Федорукіна Миколаївна, вона не витребовувала від нас ніяких доказових документів про те, що свідчили, що адреси були різні на договорі банку, про те, що чоловік є зовнішності іншої в базі даних банку, на Хмельницький міський відділ міліції по вулиці Пушкіна.
І нам треба туди звернутися, щоб вони нам надали цю відповідь. Ми поїхали в Хмельницький на того Пушкіна вулицю, де нам дали дійсно таку документ про те, що дійсно вони розслідували цю справу по нашій заяві і довели, що є дійсно шахрайський вчинок інших осіб по нашому паспорті, де був взятий кредит на свою користь без повернення його в банк. Ми навіть про це не знали. І коли ми прийшли з тою довідкою з міліції до суду, подали її в суді, суддя не звернула на це зовсім уваги. На судові засідання представники банку чомусь не являлися. На клопотання Олега Волянського, аби фінансова установа надала копію викраденого паспорта з клеєним фото іншого чоловіка, суд не відреагував. Довідка з міліції про розслідування справи по отриманню кредиту у шахрайський спосіб суддею до уваги не брався. Апогеєм судилища став висновок експерта, котрий вказував, що підпис на документах по отриманню кредиту належить Олегові Волянському. Чоловік другий потрапив до лікарні. Заочно суд присудив йому сплатити кредит у сумі майже 70 тисяч гривень. Дізнавшись про це, того ж дня чоловік помирає у лікарні. Волянський Олег Володимирович поступив в кардіологічне відділення Городоцької ЦРЛ 28 січня 2014 року. У хворого були якісь сімейні проблеми, побутові проблеми, і він все время був в психоемоційному перенапруженні. І до нього без кінця приходили з суду, з банку, його вели допит, і на фоні цього йому стало погано, і 29 січня 2014 року він помер раптово. Фідорук Інна Миколаївна, яка судила мого чоловіка, невинного ні в чому, до такої степені, де чоловік не витримав такої несправедливості, нервував і помер. Верховною Радою України повноваження судді не були продовжені. Наразі вона перебуває на лікарняному. Хочу вам пояснити, що суддя Федорук на даний час у нас знаходиться на лікарняному. Що стосується судді Федорук, то рішення буде прийматися. Рішення буде прийматися Вищою Радою правосуддя відносно неї. Це в Городоцькому суді питання не буде вирішити. Всі документи знаходяться в Києві. І стосовно неї буде робитись перевірка в Києві, і Вища Рада правосуддя буде приймати відносно неї рішення, достойна вона продовжити чи недостойна. Вища кваліфікаційна комісія суддів України оголосила догану двом суддям і відкрила дисциплінарне провадження щодо 30 суддів. І от пише судді Городоцького районного суду Хмельницької області Федорук. Була суддя притягнута на даний момент? Ні, не була вона притягнута до відповідальності. Це далеко не перша справа судді Федорук щодо шахрайських кредитів. Підробили підпис в договорах, це є. Це не брали до уваги, ми 100 разів говорили Федоручці. Вона хоча раз сказала, вона навіть не дала на експертизу. Ви маєте право особисто піти в правоохоронні органи, написати заяву для того, щоб відкрите було кримінальне провадження і розібралися. А до судового розслідування вона навіть не хотіла зробити. Ми вже всюди ходили. Вона ж визнала себе винною, Мацієвська визнала себе винною. Дали їй 4 роки. Як це так можна? Шахрайка є на місці, дали їй 4 роки. В секунді переграли вона з своїм адвокатом, переграли. Вона вийшла невинна, а ми злочинці. Від шахрайки Лариси Мацієвської постраждало не один десяток мешканців городка. Жінка входила у довіру і усіма правдами і неправдами брала на людей кредити. Майже всі засідання вела суддя Федорук. Шахрайка визнала себе винною, клялася кредити повернути. У результаті отримала умовний термін покарання і подалася у біга. Натомість люди продовжують сплачувати кредити. Не витримавши тиску і не маючи коштів на погашення чужих боргів, життя пішла і молода жінка. Білінська Валя, от вона торгувала теж на базарі собі, і от вона каже, ми так погано, на нервовій почві, каже, мене теж угрожали, приходили додому, наїжджали, діти маленькі, в страху, то все. І от вона на тій нервовій почві, отак вона після судів, погано, так вона й умерла. Пішла в довіру, просить, візьми мене зараз трудне становище, поможи мені, я буду його виплачувати. Ну так, як людині довірилась, я нелегально працювала на ринку, дала її паспорт і код. Вона пішла в Сберкасу, взяла кредит, але підписи були не мої. Вона через Берізку брала, підписи були не мої, тому що я на суді говорила. Але суддя на це уваги зовсім не звертав. Нам не дозволяли брати кредит, так як в нас немає доходів.
Вона зайшла з двома сумками, з колбасами, вона колбасами торгувала. Ми четверо заходимо, один одному поручителі. Я і Мельник, Коваль і Мельник були на одному дорученні. Як це може бути? Два різних кредита, на одному договорі ми були. На суді вона визнала себе винною, їй дали 4 роки тюрми. Ну так суддя переграла з її адвокатом, що їй дали 2 роки условно, і вона звільнилася. А нам по сьогоднішній день, благодаря Федоручці, і нам приходять постійно повідомлення, що будуть забирати конфіскація імущества. Мене забрали, тому що колись давали по 1000, мене з Меркаса тою 1000 сама забрала, без ніяких зовсім, щоб сказали, що чи можна, чи не можна, нічого. Самі забрали, ти маєш кредит і забирають тою 1000. Не бралися до уваги в суді і розписки, котрі надавала Лариса Мацієвська. Наразі ошукані люди вимагають, аби повноваження судді Федорук не були продовжені. Померла людина, зовсім не винна, ні в чому людина померла через її рішення, через її неправомірні. Вона не впинулася ні в що. Ви пропонуєте який зараз от вихід з цього становища? Вихід становища, щоб ту суддю скинути з посади, щоб її не було тут, щоб вона не ходила і не мучила, і не катувала людей, і не судила до смерті. Майже через півтора року після смерті чоловіка у суді таки прокинулась совість. Інна Федорук приїхала до Валентини Волянської з вибаченнями. І після того вона приїхала до мене додому через рік і 4 місяці просити вибачення, про те, сказавши, що вона знає, що вона зробила помилку, що вона поступила несправедливо і неправильно. Але на сьогоднішній день ця суддя далі числиться на робочому кріслі. І приїхала подивитися на мої маєтки, яких вона нам присудила, яких ми не мали і не маємо до сьогоднішнього дня, де ми чесно жили, працювали і за чесні копійки собі щось робили. Вона прийшла до мене подивитися на ті маєтки мої і сказала, що я прийшла до вас попросити вас вибачення, так як я знаю, що я зробила неправильно, що я зробила помилку. А я їй відповіла, а хіба може допускатися помилка в суді до такої степені, щоб пішла людина з освіту? Чому ви до мене сьогодні приїхали? І дід каже, на кладовище, де чоловік мій лежить. Отам підносьте його з могили і вибачення в нього просіть. Нагадаємо, згідно висновків експерта, почерк на документах на отримання кредиту належав Олегові Волянському. Наразі прокуратура області відкрила кримінальне провадження стосовно завідомо неправдивих даних, наданих експертом щодо почерковзнавчої експертизи. Слідчим відділом прокуратури Хмельницької області проводиться досудове розслідування в кримінальному провадженні, розпочато 10.02.2016 за фактом надання в суді експертам НДКЦ МВС завідомо неправдивого висновку судових експертиз. Тобто за ознаками кримінального пропущення, передбаченою частиною 1 статті 384 Кримінального кодексу України. На даний час в указаному провадженні призначено та триває експертиза почерковзнавча, проведення якої доручено Київському науково-дослідному інституту судових експертиз. Санкція статті частини 1 384 передбачає покарання у вигляді виправних робіт, арешту до 6 місяців і обмеження волі до 2 років. Апеляційний суд, до якого подала Валентина Волянська, скасував рішення Городоцького районного суду і визнав кредит її чоловіка недійсним. Банк відізвав свій позов. До речі, клерка, котрий видавав кредит, давно звільнили. Наразі жінка вимагає покарання судді та експерта. Поліція донині ж шукає шахрая, котрий на чужий паспорт понебудився узяти кредит. Кредит, котрий за 5 років з 5 тисяч гривень виріс до 70.